мої вітання і на ТВ4 знову більше спорту. Сьогоднішню нашу програму ми присвятили Олені Підгрушній. Тернополянка саме повернулася після тріумфу на чемпіонаті світу у рідне місто. Отож, Олена Підгрушна в програмі «Більше спорту». У Тернополі Олену Підгрушну зустрічали як героїню. І справді, її виступ на цьогорічному чемпіонаті світу без применшення історичний. До цього єдиною українкою, яка здобувала золото світової першості з біатлону, була Олена Зубрилова. З того часу минуло 11 років. Підгрушна не лише повторила успіх Зубрилової. Окрім золота у спринті, з чемпіонату світу вона привезла додому бронзу за гонку переслідування та в складі збірної України здобула срібні нагороди. Цей день, як от почався з фініша чемпіонату світу, то зі спринта, і так він, напевно, тягнеться до сьогоднішнього дня, і, напевно, ще буде тягнутися до першого старту на етапі Кубка світу. Тому що настільки позитивні такі почуття, враження після чемпіонату світу, по приїзду додому, ці всі зустрічі, мені настільки приємно, що от область так зустрічає. З-поміж привітань, слів вдячності та подарунків Олені Підгрушній у Тернополі вручили найвищу почесну відзнаку Тернопільської області – честь і слава Тернопільщини першого ступеня. Олена Михайловна, я хочу сказати, що ти дійсно прославила не тільки наш край, нашу область, а прославила всю нашу Україну. Звичайно, ми тобі дякуємо, низький уклін тобі за все це. Не той герой і патріот, який вдягає найбільш вишиту сорочку або б'є себе сильніше в груди, а саме та людина, яка несе наш прапор, український прапор, по світам і піднімає його найвище. Ми вам за це щиро вдячні. Ви сьогодні є реальною візитною карткою нашого міста Тернополя, тому що завдяки вашим здобуткам, завдяки вашим перемогам про Тернопіль сьогодні знають в цілому світі. Я бажаю нових перемог, нових здобутків. Знаю, що сьогодні на вашу адресу є маса звернень, маса пропозицій. Вам пропонують і квартири, і машини, і багато чого іншого, щоб тільки ви втікли з Тернополя, поїхали в інше місто. Повірте мені, що місто запропонує вам пропозицію, яка вас задовільнить, для того, щоб ви лишались далі в Тернополі, тут жили, тут тренувалися, тут розвивали, і разом з вами розвивався наш спорт і ставилося наше місто. Дякую. Ще раз вас вітаю. До такого визнання Олена Підгрушна, каже, йшла не один рік і завдячує насамперед своїм особистим тренерам Олегу Бунту та Ігору Починку. В свій час кілька разів вони мене зупинили на фразі «я зав'язую зі спортом», і, напевно, це перші дві людини, які ми завдячують цим золотом. Вони просто мене втримали в свій час, я кажу, це було не один раз, а один спочатку привів, навернув, а другий потім втримав. От, скажімо, основні виновники торжества. Особисті тренери кажуть, головне – не прогавити талант, оскільки умови тренування на рідній Тернопільщині не найкращі. І вже тоді, не дивлячись ні на всякі перегороди, не дивлячись на всякі перешкоди, недофінансування, ми стараємося вирішувати питання всі і з хворобами, і з недостатками в матеріальній частині, і десь недостатньої бази підготовки. Стараємося боротися з тим. Траса лежу, вона не добудована, але навіть по тому відрізку 700 метрів Олена приїжджала, вже мала де, ну, кросами нічого не зробиш. У нас специфіка біатлону України дуже інтересна, підготовка без сніжжя. Але зараз ці старти останнього на чемпіонаті світу показали, що навіть коли збірна Росії з їх 15 центрами, то навіть не 8 шкіл в Сумах, там чи ідеальні умови в Чернігові і Центр республіканської олімпійської підготовки в Чернігові. Ну, я думаю, що дай Бог тільки здоров'я і натхнення в наших керівників, проблем не буде в тому, щоб ми гідно представляли нашу державу на найвищих спортивних форумах, навіть в Олімпійських іграх. Я назву таких два основних переломних моменти. Перший – це був десь клас 9, і коли я казав мені тренер, ти хочеш і на дискотеки, і туди, і сюди, і погуляти, і з друзями, і побігати, і потанцювати, і так далі. А ми якраз були на зимовому чемпіонаті України по молоді. Я виграю старт, і до мене якраз власне Бунт підходить і каже: «Лена, ти мусиш зробити вибір, або ти майстер спорту з біатлону, або ти перший розрядник по бігу, танцях, хлопцях і так далі». Ну, звичайно, я на той час вибрала біатлон, і ми так вже в одному руслі рухались. А другий переламний момент був вже в складі збірної команди України.
коли пішли якісь певні нагрузки, психологічне навантаження, зміна колективу, все нове, складне, тяжке, на етапах, звичайно, ніяких результатів немає, це було дуже важко в психологічному плані. І тут вже літня підготовка, я виматуюсь, вимучуюсь, я просто сіла, опустила руки, кажу, все, я далі не можу. І так само от я і до Мирославича тоді дзвонила, і до Бунта приходила, і кажу, я не можу, я зав'язую. В них отакі очі були, паніка, як зав'язуєш, ти десь тільки-тільки починаєш рости, а ти зібралась зав'язувати. Звичайно, вони тоді насварились на мене добре. І далі я поїхала на збори, і так склалося, що саме з того року пішов ріст результатів. І вже з того року в мене не було більше таких думок. І зараз, як ви бачите, що десь потихеньку з кожним роком результати ростуть. Нині вже іменита спортсменка розповідає, готуватися до великого спорту вона почала іще з дитинства, яке провела у Великій Березовиці. В мене є старший брат, і я так в тісних стосунках з ним була. І ми росли разом, десь разом з хлопцями, тому що на той час в мене мого віку, ну нашого віку з братом були саме от чоловіча стать, і я разом з ними росла. Звичайно, це були всякі футболи, там баскетболи, біганина по лісах і по дворах і так далі. Тобто повністю активною дівчиною була. І мені завжди покійна бабця моя казала, та ти хлопчур, ти дівчина, та ти в день спідницею там на хор ходиш, що ти ганяєш з ними футбол. Але це вийшло так, і плюс до школи мені було ходити 2 кілометри. І відповідно десь воно ці всі фізична витривалість починала закладатися ще з тих маленьких років. А потім десь певною крапкою, таким елементом було, що ходити далеко було, а я активний. Мені просто сумно було ходити просто так. Я почала ходити по заборах. Ну, там у нас пам'ятник Шевченка стоїть, там низенький заборчик. Там ходила. Потім плавно піднімались на вище. Закінчилось тим, що я почала ходити по осідці навколо школи. На мене вчителі сварилися, це я кажу, не переживайте, все нормально. А я вже потім усвідомлю, це ж була вправа на рівновагу. І на координації. Тобто ця ходьба по 2 кілометри, ці якраз рухи на координацію. Навіть те, що я півроку займалася танцями, це так само виховало якусь пластику, гімнастику, розвиток м'язів. Свої ж задатки до влучної стрільби Олена Підгрушна пов'язує із генами, оскільки її батько був військовим. У нього там так само послужний список ОГОГО, і він ще може, напевно, переплюнути мене в плані стрільби. Хоча ніколи він мисливцем не був, по людях також не стріляв, але я думаю, все ж таки це саме гени мені дали це. І то, що я в принципі в спорті і в даний момент в міліції, це так само дякуючи батькові. То, що я дивилась на нього і хотіла бути такою, як він. Нині Підгрушна по праву називається кращою біатлоністкою України і на досягнутому зупинятися не збирається. Коли от спортсмен виходить на найвищий рівень, напевно, чим ти вище знаходишся, тим важче втриматись там. І, допустимо, якщо я поїду зараз на етапи Кубка світу і почну займати знову там 20-19 місця, весь Тернопіль скаже, о, добре відсвяткувала. Тобто мені зараз вийде не по накатанні, а, напевно, ще більше працювати над тим, щоб все ж таки бути на рівні і максимально добре бігти на цих етапах, щоб і в плані очкової зони, і в плані там першої трійки все ж таки триматись на тому рівні, де була цілий сезон. Тож не так все легко, як здається. То, що кожен старт, неважливо, чи це чемпіонат України, чи це чемпіонат світу, дистанції в нас однакові по об'єму. І те, що нас зараз чекає траса в Сочі, вона, напевно, буде однією з найскладніших з-поміж етапів, так як от у нас були змагання цього року, наша молодь там приймала участь і розказували, що там і підйоми такі, що шапка злітає, і спуски, що можна на слаломі потім виступати. Саме в Сочі у 2014 році і пройде зимова олімпіада, перемога на якій є наступною мрією Олени Підгрушної. На рахунок закінчення кар'єри я ще не думаю, тому що попереду Олімпійські ігри і думаю, вже тільки по фінішу олімпіади можна буде думати, скільки років, скільки там чи місяців, і планувати подальше життя. Зараз основне – це олімпіади і підготовка до неї. На сьогодні це все. Любій спорт. Побачимось за тиждень.